А нашу розмову пропоную розпочати з мобілізації. Так активно обговорюється наразі майбутній законопроект, який, можливо, стане законом. І є інформація вже про те, що головком Залужний в цілому підтримав цей законопроект, який готується. Про це повідомила Мар'яна Безугла, вона оприлюднила його відповідь. І каже про те, що там є моменти, які... Залужний говорить про те, що там є моменти, які не відповідають інтересам армії. Він виступив проти мобілізації жінок, відновлення чіткого терміну відпусток та ротації з боку бійців Збройних сил України, а також звільнення від служби інвалідів другої групи. І вже відомо, вона знову таки опублікувала цей оновлений законопроект про жінок, виключно добровільна мобілізація. І щодо інвалідів другої групи, так, поки залишається це серед причин для відстрочки. Чи обґрунтовані пропозиції головкома, з вашої точки зору? Ну, думаю, що обґрунтовані. За винятком, я не розумію, в якому обсязі і деталізацію стосовно мобілізації жінок. Справа у тому, що частина жінок володіє спеціальністю, яка підлягає під обов'язкову мобілізацію. Я маю на увазі, ті ж самі медицинські працівники, ті ж самі повара, це спеціальності, які військово-облікові спеціальності. Тому тут треба просто подивитися в деталізацію або роз'яснення до законопроекту, ми ще її не бачили, наскільки добровільна в частині мобілізації жінок в Україні. От. А так, в цілому так. В принципі, те, що підтримав головком, погоджуюся з його точкою зору на сьогоднішній день. Те, що закон потребує удосконалення, ми про це вже говоримо другий рік. От майже другий рік, як війна почалася, всі одразу зрозуміли. В 14-му ми зіткнулися з цим, але там війна не носила такий масштабний характер і швидко всі про це забули. Дуже швидко. От. А сьогодні, така, будемо казати, кровопролитна війна і такі масштаби війни змушують нас приймати рішення і вдосконалювати законодавство. В оновленому законопроекті мова йде про мобілізацію поліцейських та прокурорів, а також обмеження прав ухилянтів. От мобілізація поліцейських та прокурорів. Тобто я так правильно розумію, що буде знята ось ця броня, яка діє на сьогодні? Ну так, у нас про це вже говоримо доволі давно. На сьогоднішній день там Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, воно саме велике міністерство, воно там сягає більше півмільйона осіб взагалом. І на сьогоднішній день, цілком, навіть та цифра, яку назвав президент, я так розумію, що він не щось трошки не договорив, тому що 450-500 тисяч – це, скоріш за все, розрахунок Генштабу на певний період часу. Це не завтра треба призвати, а це, можливо, це прогноз Генштаба на півріччя або на рік. От. Но, тим не менше, допустимо, на сьогоднішній день, я думаю, що Міністерство внутрішніх справ може дати встрій до 200, там, навіть може до 300 тисяч осіб, це ті, які люди, які стоять в строю, які на контракті, які вміють погоджуватися зі зброєю, їх треба тільки перенавчити в плані особливостей застосування зброї, ведення загальновійськового бою. Так, це вже половина або більша частина тої потреби, яку висловив Генеральний штаб. Ну і далі там по всім силовикам можна також само пройтися. Так що в цьому сенсі 100% треба знімати цю бронь, треба переводити всіх на єдиний військовий облік, на складати. До речі, я не знаю, чомусь не лунає, я не знайшов поки що в законопроєкті, нічого не сказано про єдиний електронний реєстр. Якщо ми створюємо єдиний електронний реєстр в країні, то тоді ми будемо розуміти обсяги і можливості мобілізації країни. І відповідно під ці обсяги і можливості додаємо ще сюди потребу, ми зможемо вибудовувати систему мобілізації. Це, будемо так казати, це ті складові частини, які нам дозволять
правильно розрахувати і побудувати саму систему мобілізації. От ми про те, до речі, забули. Сьогодні ми апелюємо, кого призивати, кого не призивати, кого рахувати придатним, кого не рахувати непридатним, і як змусити людей прийти в військкомат чи в центр територіального комплектування. А для цього потрібна мотивація. Просто так ніхто нікуди не піде. Закон є закон, це само собою, але ще потрібно мотивувати людей для того, щоб вони були готові йти в військкомат. Олеже Володимировичу, якщо говорити в принципі так ось і про цей реєстр військовозобов'язаних, який ми плануємо створити, так і в цілому про реєстри, от військові експерти, ваші колеги, ну скажімо так, скептично до цього відносяться саме в умовах війни. Ну тому що ми бачили, да, як з Київстаром, що відбулося два дні, якась хакерська атака, і всі лишилися без зв'язку. А от з реєстрами, от наразі військовий стан, ви бачите ризики створення реєстрів, відкриття реєстрів? Так, ризики є. На жаль, війна переходить в тому числі в кіберпростір, і там ведеться. Але справа у тому, що все одно ми це не минемо. Ну, відходять канцелярські книги, бухгалтерські книги, вони всі уходять в минуле. Все одно все переходить на електронні носії, на електронну сферу. Питання захисту інформації, так, це окреме питання. До речі, ми ж не просто так, не ми ж одні, а майже в більшості провідних країн світу створені кібервійська. І у нас, до речі, такі війська є. І вони ведуть цю війну в кіберпросторі. Ну, а з Київстаром я скажу так, що там ситуація не така вже і прозора, і однозначна. Хто був зацікавлений, хто здійснював цю спецоперацію і таке інше. Так що там присутні і трошки інші складові, будемо так казати, в цій спецоперації, скажімо так. Чомусь Life ніхто не обвалив, чомусь Vodafone ніхто не обвалив, чомусь там, ну, ще у нас які, нагадайте, і мережі є, ніхто не обвалює. А от з Київстаром там були проблеми, в тому числі і політичні проблеми. Олеже Володимировичу, також у цьому запропонованому законопроекті, який оприлюднила Мар'яна Безугла, мова йде про військовий облік за кордоном. І дивіться, ну ось вчора видання Bild опублікувало інтерв'ю з Рустемом Умєровим, так, де він говорив і навіть і про санкції, про те, що будуть примінятися до людей, які за кордоном. Пізніше Міністерство оборони сказало, що його неправильно слова трактували, і це звучало просто як заклик, так, що поверталися люди і ставали на військовий облік. Сьогодні Михайло Подоляк сказав, що українців, які ховаються від мобілізації за кордоном, варто позбавити виплат, а також виду на проживання в тих країнах, де вони знаходяться. Так ось цей військовий облік за кордоном, це як? Які механізми? Ну, дивіться, тут немає ніяких проблем, тут просто треба трошки удосконалити законодавство. Справа у тому, що є три типи виїзду громадян за кордон. Є туризм. Тут взагалі ніяких проблем. Людина поїхала в туристичну подорож, скільки там, 180 днів віза відкривається і повернулася зворотня. Тут взагалі немає ніяких проблем. Якщо людина їде на роботу, то відповідно до діючого даже законодавства вона повинна стати на консульський облік, в консульстві. І от тут просто треба покласти на людина стає на облік, в неї є військовий квіток. У нас сьогодні в країні військових квітків немає, де у більшості мобілізаційного резерву. Розумієте? У нас навіть проблема була в довоєнні часи, проблема була надрукувати бланки. Навіть в цьому. Я коли звільнявся, мені довідку на аркуші дали з фоткою, з фотографією і з печаткою. Замість посвідчення офіцера запасу. Розумієте? От про що я говорю. А коли ми згадали про обов'язковий облік при прийомі на роботу, при зміні місця реєстрації, що потрібно і військовий квіток пред'являти, потрібно і з військомата довідку принести про зняття з обліку чи постановки на облік при зміні місця проживання або при зміні місця роботи.
коли ми це згадали. Точно так же людина, яка виїжджає на працю за кордон, вона повинна стати на консульський облік. І там пред'явити свій військовий квиток для того, щоб його зареєстрували на військовий облік в тому числі. Ну і третій вид – це виїзд на постійне місце проживання за кордон. Ну тут вже зміна громадянства і людина випадає з нашого юридичного простору. Змінюючи громадянство, вона випадає. Хоча треба подивитися на, поки існує вид на проживання, які надають країни до права видачі прийняття громадянства на перехідний період. Як тут рахувати? Це треба поговорити з юристами, як це буде виглядати. От. Так що тут немає жодних проблем стосовно постановки на облік. Треба тільки розібратися. Сьогодні є особливість статус біженця. Ще є. Ну, знов таки, якщо дається статус біженства, наскільки я розумію, там теж треба ставати на консульський облік. В нашому в посольстві чи в консульстві. І знов таки, при постановці на облік, консульство повинно запитати військовий облік. І, до речі, перевірити підстави для виїзду за кордон. Так що, от відповідь на питання. Просто треба розібратися, і якщо потрібно, то удосконалити, частково удосконалити, навіть діюче законодавство. Олеже Володимировичу, просто чи спрацює ось цей заклик так до наших громадян, які виїхали за кордон від Рустема Умєрова? А тут уже дивіться, тут же роль держави, політика, яку проводить держава. Держава повинна створити такі умови, щоб людина розуміла, що якщо вона не виконує закон, то вона буде за це покарана. І от це покарання повинно стати стимулом для того, щоб виконати умови закону. От. Або ми живемо в правовій державі, або ну, тоді, як в Російській Федерації, закон тайга, медведь хазяїн. Олеже Володимировичу, от ви згадали так ось про 500 тисяч, яких необхідно, так? Президент озвучував це на прес-конференції, що такі дані наводили в Генеральному штабі. А я в цілому хочу вас запитати вашу точку зору щодо прес-конференції Володимира Зеленського. В тому плані, що ви коментували мені раніше в ефірі взаємовідносини Валерія Залужного, так? І Володимира Зеленського. От відповіді, які давав президент на запитання журналістів, тричі так запитували про відносини. Президент розставив всі крапки тут над «і». Чи можна говорити про те, що, ну, скажімо так, історія ця закінчилася, чи ні? Для мене особисто так. Він розставив. Я розумію, що конфлікт є, він дуже глибокий, і президент не знаходить спільної мови з главкомом. Я для себе зробив саме такий висновок, особливо, коли він розповідав доволі в такій фамільярній формі «Валера», «Мар'яна», лайкають один одного в Фейсбуці, ну, пренебрежительне таке відношення. Для мене, я зрозумів, що конфлікт є і він дуже глибокий. Так, але ж виходить як? У нас є Верховний Головнокомандувач, є Головнокомандувач. Чи не виходить тоді, що один тягне війну в одну сторону, в один бік, а інший в інший бік? Такого немає? Ну, тут дуже важко сказати, хто в яку сторону тягне війну. Можливо, розбіжності. Раз є конфлікт, то є розбіжності в поглядах. Ну тут на сьогоднішній день це буде залежати від розуму, особливо президента, наскільки він буде розуміти відповідальність, яка сьогодні на нього покладається, як на Верховного Головнокомандувача. І він на сьогоднішній день зможе, навіть в умовах такого стану відносин між ним і главкомом, довіритися главкому, або його треба усувати з посади. Но якщо ми кажемо, якщо хочемо не дати розгоратися цьому вогнищу протистояння, треба це робити відкрито і відверто. Якщо не влаштовує главком, то будь ласка, знімайте. Поясніть суспільству і знімайте. І тоді відповідальність за всю війну, відповідальність лягає на президента України. Сьогодні відповідальність в більшості своїй полягає на головнокомандувача,
на генералі Залужному. Він тягне на собі війну. Так що ситуація дуже складна. Ми не знаємо з вами нюансів, навіть змісту не знаємо там основного. Да? Ми користуємося тільки відкритими джерелами інформації. От. Но скажу так, що така ситуація може залишитися при ще раз правильному підході з обох сторін, особливо зі сторони президента. Або якщо вона дійсно не життєздатна, то треба приймати кардинальні рішення в кадровому відношенні. Коли президент говорить про те, що ніхто не знає, коли закінчиться війна, запитували його, так, журналісти про це, він правий? Так, він правий. Ну, дивіться, тут є особливість. От, ну, або питання так поставлено, і президент так на нього в самій простій формі відповів. Справа в тому, що треба спочатку для того, щоб сьогодні обговорювати питання, коли закінчиться війна, треба спочатку сформулювати, а що ми з вами вважаємо закінченням війни. От на сьогоднішній день, що для нас закінчення війни. А якщо складається ситуація, ну, допустимо, для мене закінчення війни, я для себе, це моя особиста думка, знов-таки, для мене закінчення війни – це вихід на кордони 91-го року. Далі я розумію, що ситуація може складатися як ізраїльський варіант. Або корейський варіант. Ну, корейський там одну країну розділили, а тут ми дві сусіди, ізраїльський варіант. Ліпше підходить. І я не виключаю, що вогневий контакт може бути через державний кордон, і це може тривати нескінченно довго, поки будуть сили і можливості в Російській Федерації, поки там щось не зміниться, і вони не погодяться на перемовний процес. Або поки країни Заходу, а у них є такі речаги, є такі можливості, не натиснуть на Росію для того, щоб примусити її припинити вогневий контакт. Но вихід на кордон для мене буде перемогою. І сьогодні, і відштовхуючись від цього, я можу для себе спрогнозувати, сказати так, при відповідній підтримці з боку наших партнерів у нас є всі шанси протягом 24-го року вийти, допустимо, на кордони 91-го року. Якщо підтримка партнерів буде знов-таки розтягнута в часі і в об'ємах, в обсягах, от як в поточному 23-му році, ну відповідно і зміниться і прогноз закінчення. Так от як є сьогодні думка, що в 24-му ми можемо Крим вийти, да, звільнити, а вже в 25-му ми будемо звільняти решту території Донецької і Луганської областей. От. І такий варіант можливий. А якщо, як пишуть сьогоднішні західні видання, да, то припинення підтримки з боку чи постачань з боку наших партнерів може призвести до того, що ми будемо змушені погодитися на реалії сьогодення, як говорять представники Кремля. От, що для нас буде програшем в війні, ну не тільки для нас, і для Заходу. Тому я сподіваюся, що цього не відбудеться. Не сьогодні, не завтра, не післязавтра. От. Но от, варіант, да. А взагалі, найліпший варіант вам розповім, що на сьогоднішній день, в принципі, якби наші партнери, західні партнери захотіли, вони б не могли закінчити цей конфлікт на нашу користь, ну, протягом дуже короткого проміжку часу. Чому? Тому що на сьогоднішній день є рычаги впливу на російську економіку, на російську фінансову систему, які ставлять під загрозу існування самої Росії. Тобто не на полі бою, а ви маєте на увазі, а економічно поставити Росію? Так, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Ну, приклад, самий простий приклад. На сьогодні, за рік Російська Федерація заробляє на енергоносіях, на газі і на нафті 380 мільярдів доларів. Тобто вони в день отримують мільярд доларів, навіть більше. Ну, що заважає Заходу заморозити ці виплати? І завтра Росія буде без грошей. Все. Ні банківська система, ні економіка не витримає такої заморозки. Це можна зробити? Можна. Ви знаєте, що 7 банків Росії сьогодні підключені до системи SWIFT і проводять міжнародні платежі в конвертованій валюті. Ну, про що ми кажемо? Країни Європейського Союзу, такі як Угорщина там, і
хтось з балканських країн, досі платять Росії за нафту. Російська нафта тече нашими трубами до Угорщини. Ну, про що ми говоримо? Ну, чомусь наші партнери ставлять нас в такі умови, що ми повинні перемогти на полі бою. Ми не знаємо, що це за геополітична гра, чому вона так розігрується. От. Но нас поставили в такі умови. Тому от існує від самого ліпшого варіанту, з мінімальними втратами з нашого боку, від самого гіршого варіанту, що ми будемо змушені вести перемовини на щось на кшталт Мінськ-3. Отака розбіжність на 24 рік. Так, а як, Олеже Володимировичу, ми ж вам з вами в попередніх ефірах так говорили про те, що ну це ж заборонено рішенням РНБО, президент підписав цей указ, вести якісь перемоги. Ні, я просто так, президент, я розумію, я просто, чому я вам говорю, що найгірший варіант, і я підкреслив, що це в умовах от тих провокаційних статей, які публікують деякі західні видання, незважаючи на їх поважні назви і репутацію, яку вони підмочують такими статтями, ну що якщо припиниться допомога. Ми сьогодні не перевели економіку на військові рейки, і якщо завтра припиниться, сьогодні припиниться постачання боєприпасів, завтра ми будемо змушені шукати інші шляхи виходу з кризової ситуації, тому що у нас власного виробництва у нас немає. Ні техніки, ні озброєння, ні боєприпасів, тим більше. Ми фактично воюємо з коліс на сьогоднішній день. Пряма залежність. Олеже Володимировичу, ви задали Угорщину. От є така цікава новина. Петро Порошенко отримав від уряду Угорщини 37 мільйонів протягом жовтня-листопада. Про це стало відомо із його декларації. Вид доходу він вказав погашення облігацій та відсотки. Джерело – Міністерство фінансів Угорщини. У Європейській солідарності відреагували на це і сказали, що Порошенко вкладає кошти, аби акумулювати потім все це на численні проекти для Збройних сил України. Хронологічно гроші надійшли тоді, коли він хотів їхати до Угорщини, так, а Служба безпеки України його не пустила. Скажіть, будь ласка, це може бути якесь співпадіння чи ні? Ні, тут немає ніякого співпадіння. Так там, наскільки я пам'ятаю, фабрика повинна бути, кондитерська фабрика є в Угорщині. І він, ну, дивіденди отримав, і, до речі, кінець року якраз підбивають підсумки і виплачують. Ну, це вже на совісті самого Порошенка стосовно того, що він продовжує співпрацю з країною, яка робить все для того, щоб не дати нам можливості просування не в бік Європейського Союзу, не тим більше в бік НАТО, а ще і максимально блокує і змушує, намагається змусити Європейський Союз припинити військово-технічну допомогу. Це особиста відповідальність людини в даній ситуації. Цікава заява була також від голови Служби безпеки України Василя Малюка. Він сказав, що війну потрібно наблизити максимально близько до Кремля. Він сказав, що СБУ проводитиме ряд операцій в тилу ворога, цілі воєнні кораблі, військові бази і канали постачання зброї. Але цікава ось ця фраза, да, максимально наблизити війну до Кремля. Як би ви протрактували слова Малюка? Ну, це наша мета, максимально принести війну на територію Російської Федерації. Ось про що казав Василь Малюк. Він абсолютно правий. Війна – це обоюдний процес, і в неї грають як мінімум вдвох. Не можна, ну, якщо це не громадянська, коли держава воює сама з собою всередині. От, у нас зовнішня агресія, зовнішнього ворога, тому поки ми не перенесемо війну на територію ворога, нам буде дуже важко наближатися до перемоги. Чим більше ми будемо переносити цю війну на територію ворога, чим ми більше, ну він так, я так розумію, такі образно так сказав, що наближаємо до Кремля, от, тим більше шансів у нас на те, що буде послаблюватися фронт. Кожна недовезена тонна пального, кожний недоїхавший вагон боєприпасів – це послаблення фронту і це наш крок до перемоги. Ну і плюс це ж ми створюємо соціальну думку всередині самої Російської Федерації, щоб вони розуміли, що таке війна, що таке кров, що таке бомбосховища, повітряні тривоги і таке інше. Щоб не було, як сьогодні
вночі в Києві, да, що влучив в житловий будинок безпілотник. І благо, що нікого там не було з мешканців. А так би була трагедія загибелі людей. От відчування таких дій, воно спонукає людину думати. І приходити до певних висновків, що а може не треба такого робити? А чому летять нам на голову такі речі? Можливо, ми щось робимо не так? Так що це абсолютно правильна, я би навіть сказав, це правильна стратегія в плані переносу війни на територію ворога. Але він казав, що для окупантів це буде шоком. А що може бути шоком, таким ударом потужним? Шоком може бути масованість і ефективність цих ударів. Оце буде шоком. Ну, для них же було шоком, коли ми ударили по аеродрому в Енгельсі, коли стратегічні бомбардувальники горіли там і вибухали. Для них було шоком, коли ми ударили по аеродрому в Ростовській області, в Курській області. Для них це було шоком. Так що чим більше, дрони над Кремлем, шоком, а вибухи в Москва-Сіті теж. Так що я думаю, що тут, а Кримський міст взагалі, коли він підірвався, а це, до речі, операція СБУ була, коли підірвали вантажівку з вибухівкою. От. Так що тут абсолютно вірно все він сказав, що... І чим більше такої бавовни, він сказав, що бавовни буде якомога більше, і це буде сюрпризом. А от в останньому інтерв'ю дійсно він сказав, що це буде і шоком ще для наших ворогів. І для цього нам потрібні, зокрема, й дрони. Президент говорить про те, що наступного року буде мільйон дронів. Чи зміниться кардинально ситуацію, чи ні? Знов таки, розумієте, це як з цифрою в 500 тисяч мобілізації. Мільйон коли? Завтра? Чи мільйон до кінця року. Це дуже різні речі. Нам вкрай необхідно просто нарощувати виробництво дронів. І це виробництво повинно на сьогоднішній день, наскільки я там зустрічав цифру, сягати не менше 50 тисяч на місяць. Різних типів, загалом. От. Тоді ми можемо, тому що це нам, наші хлопці показують відео, де дрон вражає ціль. А вони ж скільки дронів не влучає в ціль. Там не кожен дрон влучає в ціль. На жаль, російські війська захищаються як можуть, і сітками, і засобами радіоелектронної боротьби, і засобами протиповітряної оборони, і таке інше, розумієте? Тому кількість дронів повинна бути необмежена, я би так сказав, для наших військових. Тоді ми говоримо про цю кількість дронів. А так, я дуже сподіваюся на те, що цей вислов президента, мільйон дронів, не перетвориться, не повторить долю фрази «мільярд дерев». Дай Бог, щоб цей мільйон дронів був в наших Збройних силах. Дай Боже. Леже Володимировичу, і традиційно на завершення нашої розмови три бліц-запитання для вас підготувала. Скажіть, будь ласка, чи спроможні росіяни наразі на прорив? Ні. Про це навіть говорять нам наші американські партнери, той же інститут вивчення війни. На сьогоднішній день на великий глибинний прорив російська армія вже не спроможна. У Авдіївці Збройні сили України можуть заманити росіян у пастку? Скажу так, навряд чи, дай Боже нам отримати Авдіївку. На сьогодні я оцінюю це 50-50, так що про пастку ми не говоримо. Ми говоримо про максимальне знищення бойових потенціалів російських військ в районі на Авдіївському напрямку. Але дай Боже, щоб це не стало пасткою для нас. Відхід з Мар'їнки може бути наш? Ну, ми фактично там залишились по оцінкам 5%. Під нашим контролем. Так що можна рахувати, що ми утримуємо найменшу частину міста. І фактично ми з Мар'їнку фактично втратили. Так що тут вже треба по-іншому формулювати питання.